Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі дельфіна. Ось такий буде великий та красивий паперовий дельфін. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового дельфіна будемо робити разом. Щоб зробити орігамі дельфіна, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут по діагоналі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут по діагоналі. Перевертаємо листок назад, складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо назад. Бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. З протилежної сторони робимо те ж саме. Розвернемо листок. Тепер з іншої сторони загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. З однієї сторони загнули листок, загинаємо з іншої сторони. Перевертаємо листок на іншу сторону. По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Наводимо. Розкриваємо бокові сторони з обох сторін. Підіймаємо листок, розширяємо його і загинаємо набік до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо верхній листок. Наводимо центральну лінію. Перевертаємо на іншу сторону. Перевернемо листок, наведемо, з іншої сторони перевертаємо кут і наводимо. Розкладаємо всю сторону. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. З однієї сторони загнули, перевертаємо кут і загинаємо з іншої сторони. Наводимо листок. Перевертаємо листок, перевертаємо кут, перевертаємо листок. Тепер робимо так само, як було.
ось по цим першим лініям збираємо листок і складаємо. Пускаємо в кут і все наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Кут загинаємо до центральної лінії. Відступаємо широку полоску і перевертаємо листок. Наводимо. Загинаємо невеликий кут. Наведемо. І загинаємо з боку кути до початку листка. З однієї сторони і з іншої сторони. Наводимо. По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Наводимо. Перевертаємо листок. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо верхній листок вверх до початку листка. Ось так. Наводимо. Беремо листок. Робимо ось так. Підіймаємо його вгору. Тут вирівнюємо. І листок загинаємо вгору. Складаємо. Рівняємо так, щоб ось ця лінія була навпроти цієї лінії. Наводимо. Беремо в руки. Розкриваємо середину і загинаємо листок всередину. Складаємо двічі. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Все рівняємо. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо листок і загинаємо листок до центральної лінії. Наводимо. Тепер беремо фломастер. І малюємо дельфіну око. Перевертаємо на іншу сторону. Знову беремо фломастер і малюємо дельфіну око. Тепер наш дельфін вже повністю готовий.